Чи розглядали ви і своїм населенням, і своїм активом будь-які інші формати об'єднання, в тому числі включаючи Коломацьке ОТГ, можливо, якось укрупняти його? І я зараз не кажу про Новосельку. Населення наше також не проти, якщо центром вирішать Коломацьке чи степне населення наше, не проти цього. Де буде ми центр? Ми кажемо про центр, добре. А щодо територіальності, нам потрібно збільшувати територію, бо вона замала. Справа в тому, що ми, наша якраз сільська рада знаходиться на межі з Щутівським районом, з Корлівським, з Полтавським і з Можицьким, ми розуміємося. Да. Нам предложення надходили, да. Пропозиція з Корлівського району, да. Але ніхто не схотіло її розглядати з людей. Сказали, що нам туди погано теж добиратися. Mm-hmm. Щутова нам пропозиція не надходила. З Кошманівки надходили, Кошманівка біля нас, трасою на 25 кілометрів. З Кошманівки надходили пропозиція про об'єднання. Люди сказали ні на збори.